Вітання глядачам телеканалу ТВА. В етері інформаційний випуск новин «Теми дня». Про найактуальніші події Буковини станом на 30 травня розкажу я, Анна Харабера. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає 827-ма доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. У ніч на 30 травня окупанти 16 разів обстріляли населені пункти Донеччини. Так, у Краматорському районі поранено 8 людей, зруйновано 3 багатоповерхівки і 3 адмінбудівлі. У Бахмутському районі пошкоджено понад 20 будинків, є поранені. Також вночі ворог знову завдав ударів по Харкову та області, є 7 постраждалих. Балістикою зруйновано будівлю кінно-спортивного клубу, пошкоджено приміщення гуртожитку. Своєю чергою буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники – усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Ліквідація ще одного комунального підприємства, засекречення розгляду бюджетних питань та годинна дискусія щодо необхідності фінансування приватних освітніх ініціатив. У стінах Чернівецької міської ради відбулась 47-ма сесія 8-го скликання. Які важливі питання ухвалили депутати, зокрема, які з них викликали жваві та довготривалі обговорення у сесійній залі, далі у випуску. На черговій сесії зібралися обранці Чернівецької міської ради, де традиційно розглянули низку важливих питань життєдіяльності територіальної громади. Утім, розгляд деяких питань щодо виділення коштів, пов'язаних з воєнним станом, засекретили. На що відреагували деякі депутати? У нас була дискусія на комісії щодо процедури розгляду питань внесення змін до міського бюджету. Користуючись моментом та і тим, що там є кілька питань, які стосуються обороноздатності країни, міська рада починає розглядати весь проект змін до бюджету на десятки мільйонів гривень, включає освіту, культуру, медицину, громадський транспорт, комунальне господарство в закритому режимі з порушенням законодавства України. Відповідно, громадяни не можуть бачити трансляцію онлайн, не розуміють позицію деяких депутатів. Утім, згодом повідомили, що рішенням сесії міської ради на підтримку військових спрямували майже 6 мільйонів гривень. Також 2 мільйони гривень виділили на придбання та встановлення пам'ятників загиблим воїнам, ще понад 2 мільйони на капітальний ремонт укриттів та здійснення протипожежних заходів в закладах освіти, а також на інші нагальні потреби. Сесійним рішенням у Чернівцях ліквідують комунальне підприємство «Міськліфт». Відповідне рішення підтримали 30 депутатів. Відтак, упродовж 2 місяців споживачам потрібно буде укласти договір на обслуговування ліфтів з приватними фірмами. Фактично, під час ліквідації даного комунального підприємства 2 місяці буде перехідний період. Всіх споживачів «Міськліфта» буде повідомлення про необхідність перекладання договорів. Якщо ми беремо це ОСББ, то це безпосередньо голови ОСББ перекладає договір. Якщо це ЖПК, багатоквартирні житлові будинки, інші, які перебувають на обслуговування в управлінських компаній, то це управлінські компанії укладають договір з обслуговуючими компаніями по ліфту, і вони надають дану послугу. Якщо ж у житловому будинку буде потреба здійснити капітальний ремонт ліфту, чернівчани можуть скористатися міською програмою співфінансування спільними зусиллями. У такому випадку 20% від вартості оплачується мешканцями, інші 80% нададуть з міського бюджету. Жваве обговорення у сесійній залі викликало і питання про внесення змін та доповнень до програми розвитку освіти Чернівецької міської територіальної громади. Близько години депутати намагалися з'ясувати, чи співфінансовувати неформальну освіту від Української академії лідерства. Як стверджують представники академії, йдеться про річну програму всебічного розвитку для вмотивованих підлітків, у якій зможуть пройти навчання 40 дітей з усієї України. Коли ми говоримо про Українську академію лідерства, ми говоримо про комплекс різних проєктів. І так, в основі нашої програми є 10-місячна формаційна програма. Це те, з чого ми виросли, це те, що
2015 році було створено. Для чого? Тому що нам потрібно покоління молодих людей, які мають необхідні здібності і беруть відповідальність за цю країну. І оце є основа. Зараз таких у нас випускників 1260. І більше 500 000 учасників і інших наших програм, які за 10 років, тому що Українська академія лідерства вже 10 років в Україні заснована, вже працює, і два з них ми були в Чернівцях. До слова, на сьогодні в Україні є 8 осередків Академії лідерства, зокрема у Харкові, Маріуполі, Миколаєві, Львові, Ужгороді. Утім, у деяких містах через безпековий компонент та окупацію функціонувати вони не можуть. Відтак, така можливість є тільки у західних регіонах нашої держави. Утім, для реалізації програми у Чернівцях необхідне фінансування у розмірі понад 5,5 мільйонів гривень з міського бюджету. Рік навчання вартує 16 мільйонів. Тут 2 роки з 32 мільйонів ми забезпечуємо тільки 5,4 мільйони. Решта коштів нам надають з державного бюджету, тому що ця програма підтримується з державного бюджету, а також за кошти іноземних партнерів в Україну. Саме зараз вони наполягають на тому, що цю програму потрібно підтримувати саме через те, що ми знаходимося в умовах війни і потрібно підтримувати молодих лідерів, які не виїдуть за кордон, які кругом себе об'єднують громаду і зможуть розбудовувати нашу державу. Водночас думки чернівецьких обранців щодо цього питання розділилися. Одні підтримували ініціативу, інші ж закликали зважити на пріоритетність фінансування інших актуальних програм. Вважаю за правильне підтримати Українську академію лідерства. Зараз ми говоримо не про 40 учнів, більше буде з Чернівецької територіальної громади, менше. Ми говоримо про драйвер, про локомотив, про той осередок, який дозволить залучити значно більшу кількість проєктів в наше місто через репутаційні виграші. І я ще раз хочу наголосити на тому, що мова йде про співфінансування. Так, це є достатньо немала сума коштів, але разом з цими коштами прийде значно в рази більше донорських коштів, міжнародних і державних, які дозволять нам розвивати нашу освіту. Тому Українська академія лідерства – це гарний і достойний шанс для нашого міста отримати ще один локомотив розвитку для молоді і для наших людей. В той час, коли міська рада не в повному обсягу не переглянула, не має можливості забезпечити всі соціальні програми, зокрема, мова йде і про напрацювання нової програми щодо підтримки наших захисників, захисниць та членів їх сімей загиблих, і членів сімей загиблих, ми не можемо собі дозволити цю розкіш сьогодні. Це просто не на часі. Хоча ідея дуже гарна, я її підтримую, але, будь ласочка, не зараз. Врешті, у результаті довготривалого обговорення, депутати зняли питання на довивчення та розглядатимуть його вже на червневій сесії. Аліна Рябко, «Теми дня», ТВА. Коли в українських університетах розпочнуть навчання? Традиційно у вересні чи все-таки раніше? Міністерство освіти і науки, зважаючи на ситуацію в країні, рекомендувало закладам вищої освіти це зробити у першій половині серпня. Втім, останнє слово за кожним вишом. Тож детальніше про причини такого рішення та яка наразі ситуація на Буковині розповідаємо далі. Ось уже третій рік повномасштабної війни система освіти України функціонує в умовах постійних обстрілів російських військ. Ворог продовжує завдавати ударів по критичній інфраструктурі, внаслідок чого страждає наша енергетика, і вся країна вимушена обмежувати використання електроенергії. У зв'язку з цим Міністерство освіти і науки України надало рекомендації для закладів вищої освіти та фахової передвищої освіти розпочати навчальний процес у першій половині серпня 2024 року, окрім студентів перших курсів. При цьому пропонується суботу використовувати як робочий день у теплі місяці року. Наразі це питання активно обговорюється в буковинських вишах, зокрема і у Чернівецькому національному університеті, на чому в етері одного з чернівецьких телеканалів наголосив переможець виборів ректора Руслан Білоскурський. На даний момент прораховуються різні варіанти, які вони можуть бути. Ми стараємося врахувати і з одного боку зробити так, аби і студенти мали канікули, і наші викладачі мали можливість
мати літню відпустку. З іншого боку, будемо певним чином зміщувати навчальний процес трішечки в серпень. Можливо, деякі речі уплотнювати з розумінням того, що зима може бути важкою і ті виклики, які стоять в першу чергу перед енергосистемою, ми повинні себе зараз трішки підстрахувати. Як стало відомо сьогодні, на засіданні вченої ради Чернівецького національного університету було ухвалено рішення про початок навчального року з 12 серпня для першокурсників з 1 вересня. Своєю чергою у Чернівецькому торговельно-економічному інституті ДТУ ухвалили рішення не переносити початок навчального процесу. Кажуть, до складнощів, пов'язаних з перебоями електроенергії, готові. У нас є один з корпусів, а саме третій корпус, який знаходиться на Ксеніна, де ми застосували енергозберігаючі технології, поміняли вікна, замінили освітлення, новий котел поставили. Є можливість встановлення генератора, який не буде заважати викидами для тих, хто поруч працює, навчається. Тому необхідності почати з середини серпня немає. За словами Анатолія Вдовічина, навчання відбуватиметься у змішаному форматі та у три зміни. Навчання буде і по суботах, і по всіх графіках ми виходимо на 30 листопада, що ми повністю завершуємо навчальний процес для усіх курсів, як для бакалаврів, так і для магістрів. Це рішення вже ми використовуємо третій рік поспіль, і скажу, що по всіх графіках у нас все гарно виходить, і якщо треба буде і другий семестр, ми зможемо почати і безпосередньо і в лютому, і в березні місяці. Що ж стосується Буковинського державного медичного університету, там питання початку нового навчального року ще на стадії обговорення. Студенти своєю чергою зізнаються, планували канікули використати для підробітку. Більшість студентів йде на роботи, так як вони працюють. Це на них повпливає, не дуже, дуже комфортно їм буде, бо вони працюють, заробляють на себе, хочуть на свій лад, на свої кошти, і так виходить, що потрібно на навчання. Так що ми проти цього. Також ще є таке, що більшість студентів просто не може, бо ті навчаються з інших областей, їм, щоб приїхати, також є дискомфорт. Ставлюся я до цього питання не дуже позитивно, тому що різні студенти мають різні ситуації, і одні в області живуть, і деякі працюють, більше хочуть заробити гроші під час літа. Мені не дуже подобається навчання в серпні. Я б думала працювати, ходити на роботу, відпочивати з друзями. Тож я хочу ходити з вересня. Найближчим часом обіцяють вирішити й питання переносу початку навчального процесу у закладах середньої освіти. Ми слідкуватимемо за ходом подій та повідомимо про прийняте рішення у наступних випусках новин. Тетяна Дубіцька, Теми дня, ТВА. Небезпечна хвороба, яка легко передається повітряно-крапельним шляхом та вражає дихальну систему. На Буковині протягом останніх місяців фіксують значне зростання захворюваності на кашлюк. В чому причина? Хто в зоні ризику? Та як вберегтися? Дивіться уже за мить. Сильний кашель, посиніння обличчя та зупинка дихання. На Буковині відзначається значне підвищення захворюваності на кашлюк. За останні 4 місяці в області зафіксували понад 200 випадків захворювання. Більшість з них зареєстрували у Вижницькому та Чернівецькому районах. Наразі ми маємо зростання кількості захворювань. Якщо, скажімо, за останні майже 10 років, починаючи з 2014 до цього періоду 2024 року, ми мали 624 випадки кашлюку, от за такий тривалий період, то вже за 4 місяці 2024 року ми маємо 206 випадків. На кашлюк переважно хворіють діти. Особливо небезпечне захворювання є для дітей віком до 2 років. Хворіють найчастіше діти віком від 10 до 14 років, тобто ті, які мали певні огріхи, скоріше за все, з вакцинацією, тоді, коли треба було отримати ті дози за календарем. І також дітки від 5 до 9 років. Є поодинокі випадки і в дорослих. Небезпечні у маленьких дітей, бо ці епізоди кашлю, приступоподібного кашлю, які мають таку назву репризи, він небезпечний тим, що
що може викликати зупинку дихання. І це життєво небезпечний стан, який вимагає невідкладних дій. Такі дітки перебувають в стаціонарі, вони отримують часто і кисневу підтримку. Як зазначає медичний директор, наразі у Чернівецькій обласній дитячій клінічній лікарні на стаціонарному лікуванні перебуває 12 дітей. Якщо дивитися цифри, скільки проліковано з початку цього року, то це вже близько 70 пацієнтів, які отримували лікування чи в умовах інфекційного стаціонару, чи в умовах відділення реанімації. Епідеміологи наголошують, основною причиною зростання захворюваності на кашлюк є низький рівень вакцинації. А це єдиний спосіб, аби вберегтися від хвороби. Для профілактики кашлюку дітей слід вакцинувати у віці 2, 4, 6 і 18 місяців, пояснює Наталія Гопко. Немає рекомендованого охоплення щепленнями населення для того, щоб захворювання не поширювалось. Тому ми надзвичайно багато уваги надаємо вакцинації дітей за віком. Працюємо із батьками, допомагаємо організувати роботу з щепленнями медичним працівникам. Медики нагадують, що коли дитина вакцинована від кашлюку, все ж захворіла, перебіг хвороби буде набагато легший, ніж у невакцинованої. Анна Харабара, Тамодня ТВ. У центрі Чернівців починають ремонт дороги. Так, завтра, 31 травня, буде обмежено рух на вулиці Заньковецької на ділянці від Університетської до площі Філармонії. Там розпочнеться капітальний ремонт мереж з подальшим відновленням покриття. Схему організації дорожнього руху під час робіт ви можете побачити на ваших екранах. На кордоні з Румунією затримали іноземця, який перебував у міжнародному розшуку. Так, під час перевірки документів громадянина Швейцарії, який прямував з України до Румунії через пункт пропуску Порубне, спрацювала база даних Інтерполу. Виявилось, що іноземець перебуває в розшуку за ініціативи правоохоронних органів Швейцарії. Зі слів чоловіка, там його тричі штрафували за керування автомобілем без посвідчення водія та одного разу за спротив поліції під час затримання. Наразі прикордонники передали розшукувану особу співробітникам Національної поліції. Не доїхали до кордону 300 метрів. Прикордонники Чернівецького загону поблизу Держрубежу зупинили легковий автомобіль, в якому перебувало четверо чоловіків – мешканців Чернівецької області, які мали намір незаконно потрапити до сусідньої країни. Відомо, що за онлайн-маршрут до Румунії в обхід пунктів пропуску кожен з них заплатив організаторам по 4,5 тисячі євро. Дані організаторів нелегальної схеми встановлено, тривають їх пошуки. Відносно правопорушників складені адміністративні матеріали. Пропонував гроші службовій особі за незаконний перетин держрубежу. Так, під час проходження митного контролю 36-річний житель Чернівців надав співробітнику прикордонної служби 100 євро та 200 доларів США. Фігуранту вручили підозру. Відповідно до чинного законодавства, йому загрожує до 4 років позбавлення волі. Триває досудове розслідування. Таким побачили цей день наші журналісти. Більше цікавих та актуальних новин ви завжди можете знайти на сайті та у соціальних мережах телеканалу ТВА. Я з вами прощаюся, побачимося в етері ТВА. На все добре!